Ми маємо сумний факт, що за десятки років фактично 95% доріг непридатні для експлуатації і не відповідають нормативним вимогам. В цьому році ми вже спрямували 2 мільярди гривень на ямковість, на подолання її. Ліквідовано фактично 557 тисяч метрів квадратних покриття на загальній протяжності близько 6 тисяч кілометрів доріг. Але одночасно з ліквідацією ямкості ми маємо нову ямковість, яка з'являється щотижня, порядка 300 тисяч метрів квадратних. Вже оголошено 440 тендерів на закупівлю робіт, товарів та послуг, з яких 148 на виконання робіт з поточного та середнього та дрібного ремонту. Основні роботи ми розпочинаємо з кінця березня, початок квітня. Вже працюють у нас 15 об'єктів. Це Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська, Одеська та Чернівецькі області. Окрім цього, питання фінансування надзвичайно болюче, тому що тут якраз магія на дорогах не працює, працюють тільки гроші і належна техніка, належні умови роботи. В минулому році, незважаючи на те, що було задекларовано близько 20 мільярдів, ми отримали фактично лише 10. В цьому році я дуже сподіваюся, що спільно з вами і з вашою підтримкою нам вдасться отримати додаткових 15 мільярдів з репрофайлингу Національного банку України. І, власне, тут дуже важливо, що в 2016 році ми прийняли закон про дорожній фонд, і тут неоцінена ваша підтримка, насправді, що ми будемо мати стабільне ритмічне фінансування в галузі з першого дня поточного календарного року. Щодо контролю якості, це теж серйозне питання. Мені приємно, що фактично абсолютна більшість доріг, які були відремонтовані в минулому році капітальним чином, вони витримали зиму, в них є гарантія від 5 до 10 років в залежності від типу ремонту. І я сподіваюся, що всі нові дороги, які будуть ремонтуватися чи будуватися, у нас не буде жодних проблем з їх експлуатацією. Для того, щоб точно убезпечити цей процес, ми вже запровадили за підтримки уряду Британії незалежний контроль якості КОСТ, який дає абсолютно об'єктивну оцінку по всіх напрямках робіт, по всій Україні. І це один із індикаторів, який вже використовують і посадовці, і автодорожники в своїй роботі. Окрім цього, з цього року ми запустили систему FIDIC в пілотному режимі. І вона синхронно запрацює разом із Дорожнім фондом і децентралізацією Укравтодору з 1 січня 2018 року.